На Тернопільському майдані обмінюються літературою. З 11 до 17 години у наметі оргкомітету можна безкоштовно взяти книги, а натомість залишити свої. Ми вважаємо, що боротися із нашою сьогоднішньою владою потрібно розумним людям, освіченим, які повинні гарно показати свою думку, аргументувати її. Тому ми вирішили, власне, зробити цю акцію. За словами ініціаторів, ідею запозичили з Київського Євромайдану, де проходив подібний захід. Наразі, кажуть організатори, зібрали близько 2000 різноманітних видань. Зазначають, великою кількістю літератури забезпечило одне з місцевих видавництв. Однак і пересічні тернополяни охоче долучаються до акції. От поки там організаційні питання вирішувалися, то замітила, що мої, допустимо, книжки вже всі розійшлися, натомість прийшли інші. Через 5 хвилин приходжу, вже їх немає, вже їх забрали. Художню літературу, а якщо старше покоління і переважно чоловіки, то вони вибирають націоналістичну літературу. За словами Квітослави Фенюк, триватиме акція доти, доки буде Євромайдан. Після цього книги мають намір розмістити для вільного обміну в одній з міських книгарень. Ініціатори акції сподіваються, що це допоможе відродити буккросинг у Тернополі.